Дистанційне навчання для левої частки українців стало досить складним та неочікуваним нововведенням. Хоча це й вимушена протиепідеміологічна міра, та ніхто до цього, як виявилось, готовим не був. Ані працівники освітніх установ, ані батьки. Останніх це торкнулось і в моральному плані, і в матеріальному. Адже, як мінімум, кожну дитину необхідно забезпечити гаджетом та інтернетом, а як максимум – своїм часом та зусиллям. У мене четверо діток, і всі наразі вчаться на онлайн-дистанційному навчанні. Старша у мене студентка, там трошечки проще, звісно, людина, яка вже обирає свою професію, і вона відчуває відповідальність за це навчання, тому якби там проблем у нас нема. А троє у мене, двоє в початковій ланці і одна шостий клас. Ну, сказати, що це важко, не сказати нічого, тому що, ну, по-перше, на всіх потрібно гаджети, це зрозуміло. По-друге, уроки проходять в один і той же час, і паралельно це все робити, інколи це взагалі нереально. Наушники не допомагають, тому що то вони не так стоять, то вони не такий звук дають. Не всі батьки можуть стати на заміну вчителям. Хтось через недостатню компетентність, хтось через брак часу. Фізично, я не можу вчити своїх дітей. Для цього є школа і викладачі, які мають пояснювати, надавати цей матеріал. Батьки, основна маса на роботі. Відповідно, особливо маленьких діток вдома залишати самих. Добре, в мене є з ким їх залишити, так? А в кого немає, я навіть не уявляю, як вони виходять, навіть якщо це одна дитинка. Непристосованість викладачів до ситуації, недостатність комунікації з здобувачем освіти, технічні проблеми – це лише одні з небагатьох труднощів, які розфокусовують та демотивують. Психологиня Віра Федєва відчула це на власному досвіді. Я якраз питала свого сина, у мене найменший син, наймолодший син навчається в коледжі, зараз на дистанційному навчанні в Ужгородському коледжі, вже довший час. І я сама бачу, як це проходить, воно зривається, перериває, інколи і неякісний зв'язок, інколи хочеться спитати вчителя, це якось нереально, тому що відключені мікрофони, це практично важко все зробити. Ну, поряд з тим, він знаходиться весь час в приміщенні, пари розтягнуті якось на цілий день. Немає такого живого спілкування ні з вчителем, ні з викладачем, ні з своїми однолітками. І я бачу, що навіть настрій у наших дітей потім такий, ну, не є такий піднятий, не є гарний, їм вже стає це нецікаво, вже нудно, і це зовсім інше. Вони не засвоюють так нормально цей матеріал. Пані Віра каже, що для здобувачів освіти зараз нелегкий час. Саме тому їм вкрай необхідна підтримка найрідніших людей. Не варто кричати на своїх дітей або змушувати. Можна спробувати зрозуміти і домовитись. Просто любити своїх дітей, підтримувати їх, бути їх на їх боці і намагатися їх порозуміти. Не потрібно це моралізувати, постійно там щось такі фрази говорити. Бо їм дійсно, насправді, їм зараз, вони такі розгублені. І навіть в школах вони інколи, їм, ну, складно, досить складно. Якщо б хтось з батьків спробував так от вникнути, як їхнім дітям, і цілий такий день, їм дійсно насправді нелегко в цей період, коли їхнє, ну, тіло розвивається, коли це їхня ця система лімбічна, емоційна, вся не сформована, так, і коли їм нелегко. Тому тільки от просто любити, бути з ними, бути поруч, бути емоційно доступними до своїх дітей, так, щоб діти розуміли в очах батьків, що вони цінні, що їх батьки люблять, що їх батьки в них вірять.